Вітаю вас із початком нового робочого тижня. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 11 березня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Героїн через кордон, затримання на митниці. Судове засідання, запобіжний захід. Ранні втручання, відкрили відділення. 10 березня у зоні проведення операції об'єднаних сил порушення режиму тиші зафіксовано не було. Про це йдеться у зведенні штабу ООС. Ситуація залишається під контролем українських захисників. Про це повідомляють у штабі. Минулої доби окупанти порушили режим припинення вогню тричі, при цьому два рази застосували озброєння, заборонене Мінськими угодами. Чи менше як за тиждень аеропорт Ужгород запрацює повноцінно. Нагадаю, він зберіг статус міжнародного та знову зможе приймати постійні рейси. Їх два – сполучення Ужгород-Київ через Львів, перевізник, авіакомпанія «Мотор Січ». Насамперед я вас вітаю, що нарешті відновлює роботу за тиждень 15 березня аеропорту Ужгород. Дуже багато зусиль було докладено як місцевою владою, облдержадміністрацією, Міністерством інфраструктури, Державною авіаційною службою. Унікальна практика, ми пройшли аудит європейський, це дуже важлива річ. І, по-перше, це дуже гарно, що ми з'єднуємо нарешті, знову ж таки, столицю України з столицею Закарпатської області. Рейси будуть виконувати раз на тиждень. Щоп'ятниці виліт із Києва о 10 ранку, зупинка у Львові на годину 15 хвилин і переліт в Ужгород із 12.30 до 13.00. Загальний час з Києва до Ужгорода становитиме 3 години. На зворотному шляху у місті Лева передбачена триваліша зупинка і вся дорога з обласного центру Закарпаття до столиці займе 4 години 40 хвилин. Ціна квитка в один бік коливатиметься в межах від 699 гривень до 3500 гривень. Квитки вже в продажі. Перший політ за участі Ужгородського летовища здійснять 15 березня. На Закарпатті співробітники Служби безпеки України спільно з митниками та під процесуальним керівництвом прокуратури блокували контрабанду великої партії героїну до Європи. Переміщував наркотики через митний пост Лужанка громадянин Туреччини автомобілем Рено із німецькою реєстрацією. Формою проходження митного контролю правопорушник обрав зелений коридор. Більше про це у сюжеті далі. Майже 31 кілограм героїну намагався провести до Угорщини житель Туреччини. На КПП Лужанка він обрав зелений коридор, але враховуючи всі ризики, прикордонники скерували його на поглиблений огляд, в ході якого спільно з митниками знайшли сховок в автомобілі «Рено» німецької реєстрації. У підлозі автомобіля, за словами Лесі Федорової, працівники кордону знайшли 59 брикетів з наркотиком загальною вагою 30 кілограмів 750 грамів. На місце події військовослужбовці одразу викликали правоохоронців, які провели експертизу речовини. У салоні автомобіля під заднім сидінням було виявлено сховок, в якому знаходилась речовина невідомого походження. Було викликано співробітників Служби безпеки України, а також слідчі оперативну групу, які вже і проводили вилучення даної речовини та проводили експертизу, яка показала, що дана речовина дійсно є наркотиком. За словами Служби безпеки України, вартість героїну на чорному ринку сягає понад мільйон євро. Іноземці-співробітники поліції затримали та вже оголосили йому про підозру. Зі слів речниці обласної прокуратури Марини Безеги, турок знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне чоловіку загрожує від 8 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 305 Кримінального кодексу України, тобто закінчений замах на контрабанду з прихованням від митного контролю за попередньою змовою групою осіб. Сьогодні затриманому суд обиратиме міру запобіжного заходу. Також слідство встановлює осіб, які можуть бути причетні до контрабанди наркотиків. І у продовження теми, за погодженням процесуального прокурора прокуратури Закарпатської області, слідчими управління СБУ в Закарпатській області оголошено про підозру іноземцю, якого 9 березня 2019 року затримали на митному посту Лужанка при спробі контрабанди понад 30 кілограмів героїну. Наразі встановлено, що підозрюваний намагався незаконно перемістити через митний кордон України 59 брикетів з пресованої порошкоподібної речовини світло-коричневого кольору. За результатами проведеного експрес-тесту встановили, що ця речовина –
містить у своєму складі особливо небезпечний наркотик – героїн. Загальна вага вилучених брикетів із наркотиком складає більше 30 кілограмів. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 305 Кримінального кодексу України. Закінчений замах на контрабанду особливо небезпечного наркотичного засобу із приховуванням від митного контролю за попередньою змовою групою осіб. В Ужгороді відбулося судове засідання щодо підозрюваних у наркоторгівлі. Злочинну групу, що займалася збутом та постачанням наркоречовин, днями затримали в Мукачеві. Суд вирішив тримати учасників групи під вартою та з можливістю внесення застави. Деталі у сюжеті. 9 закарпатців постачали з-за кордону наркотичні речовини та займалися збутом метамфетаміну та канабісу. В особливо великих розмірах злочинців затримали у Мукачеві. Правоохоронці стежили за діяльністю ділків. Протягом кількох місяців у ході слідчо-оперативних заходів призначено понад 20 обшуків у помешканнях фігурантів кримінального провадження. Цими вихідними наркоділків судили. Корисливих мотивів, усвідомлюючи незаконність та протиправність своїх дій, вступила в організовану стійку злочинну групу згідно розробленого плану та розподілу ролей, діючи як виконавець, усвідомлюючи протиправність своїх дій та за вказівкою організатора злочинної групи. Організатори наркотрафіку чітко розподілили основні ролі, завдання, кажуть поліцейські. Правопорушники займалися поставками метамфетаміну в Україну, інші члени команди – розповсюдженням наркотиків на території держави. Кожен чітко знав своє завдання. А місячний прибуток групи оцінюють майже в 1 мільйон гривень. Адвокати підсудних просили перенести засідання. Уст дружини прозвучало дійсно відомості такі, що її чоловік хворий, і плюс для того, щоб вивчити належним чином документи, які обґрунтовують підозру і застосування запобіжного заходу, мені необхідний час. Час є, порушень не буде ніяких, тому я би просила до понеділка, до ранку відкласти. Суддя частково задовольнив клопотання адвокатів, і так для ознайомлення зі справою суд надав 20 хвилин. Судили всіх підозрюваних вихідними. Як результат, Ужгородський міськрайонний суд обрав міру запобіжного заходу. У вигляді тримання під вартою 6 затриманим жителям області термін 60 діб, однак суд надав можливість застави. Тримання висновків суду та складання судового рішення у формі ухвали вимагає затрати значного часу. Слідчий суддя, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, вважає за можливе обмежитися оголошенням безвідповідної частини ухвали. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з утриманням в державній установі Закарпатського ПА номер 9 до 3 травня 2019 року включно. Строк затримання Фаркаша Варахулату 21 години на 0 хвилин 8 березня 2019 року. Строк дії ухвали про тримання під вартою встановити до 3 лютого 2019 року. На підставі частини 3 статті 183, частини 3 статті 182. КПК України визначити Фаркаш Оксані Васильовні заставу в розмірі 500 розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб, що становить 960 тисяч 500 гривень. Підозрюваний або інша фізична чи юридична особа заставодавець має право у будь-який момент внести заставу у розмірі визначеному цією ухвалою на депозитний рахунок територіального управління ДСЛ України Закарпатської області. Загальна сума застави для всіх підозрюваних становить понад 4,5 мільйонів гривень. Варто додати, за фактом затримання відкрито кримінальне провадження за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів. За цей злочин підозрюваних чекає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін до 12 років з конфіскацією майна. Загалом же за 2018 рік в Україні поліція вилучила наркотиків майже на 23 мільярди гривень. Про це повідомили в Департаменті протидії наркозлочинності Національної поліції. У минулому році з незаконного обігу українські правоохоронці вилучили майже 4,5 тонни наркотиків, наркотичних засобів та психотропних речовин. Також ліквідовано 30 міжнародних каналів постачання наркотиків. За даними Міністерства охорони здоров'я, в минулому році було зафіксовано більше 26 тисяч випадків передозування наркотичними речовинами. У результаті передозування алкоголю та наркотиків померли 3,5 тисячі українців. На Закарпатті місцеві жителі погрожували прикордонникам. До прикордонного наряду відділення ділове Мукачівського загону під'їхав автомобіль, джип, пасажири та водій якого почали погрожувати військовослужбовцю фізичною розправою. При спробі затримати зловмисників правопорушники вдалися до втечі. Інформацію про цей випадок було негайно передано до сусідніх прикордонних підрозділів, а також проінформовано співробітників Національної поліції. Вже за кілька хвилин даний автомобіль було затримано. Водій та особи, які знаходились в транспортному засобі, спробували втекти, при цьому нанісши декілька ударів військовослужбовцям, двом правопорушникам вдалося втекти, водія транспортного засобу затримано, він знаходився
у стані алкогольного сп'яніння, що невдовзі показало. Показала проведена експертиза. На чоловіка склали адмінпротокол, справу скерували до суду. До виборів президента залишається менше 3 тижнів, тож попереду чимало резонансної інформації. Наразі центральні ЗМІ оприлюднили нібито таємну розмову Юлії Тимошенко та олігарха, екс-власника Приватбанку Ігоря Коломойського. Відповідний запис, датований лютим 2019 року, з'явився на сервісі LiveLeak 7 березня. Тимошенко привітала Коломойського із днем народження, заявивши, що той може бути кращим другом і надійним партнером у всіх найважливіших справах. Вона побажала олігарху, щоб йому дали спокій. У свою чергу олігарх Коломойський відповів: «Ми ж поки мети не досягнемо, не заспокоїмося. Я дуже ціную те, що ти робиш, дуже», – підсумувала пані Тимошенко розмову, висловивши надію, що вони скоро побачаться. Які ще нові цікаві інформаційні приводи з'являться найближчими днями, розкажемо у випусках новин. У Невицькому замку шквальний вітер повалив аварійну вежу. Як повідомляла облдержадміністрація, цими днями вежу мали демонтувати в ході початку реставраційних робіт. На щастя, ніхто в результаті обвалу вежі не постраждав. Мої колеги знають більше, тому детальніше далі. Без впізнаваного даху залишилася вежа Невицького замку, що на Ужгородщині. Покрівлю, що понад 10 років була аварійною, повалив сильний вітер у ніч з неділі на понеділок. На щастя, ніхто не постраждав, адже об'єкт закрили для відвідувачів. Звичайно, небезпечно. Справа в тому, що ми регулярно здійснюємо екскурсії і походи по історичних місцях нашого краю, і Невицький замок – одна з перлин нашого краю, тому ми регулярно туди водимо діточок. І, звичайно, я сам спостерігав, що там дуже є небезпечні ділянки, які можуть загрожувати життю і безпеці дітей. Я б не назвав це катастрофою, це знакова подія. Якщо ми не змінимо ставлення до збереження історико-культурної спадщини, подібне можна очікувати і в інших містах, і на інших пам'ятках. Слава Богу, що тут так вчасно було перекрито і доступ туристів туди, і слава Богу, що дах не зруйнував замкові стіни, його і так чи інакше треба було демонтувати. Дах цієї вежі справді мали демонтувати цього тижня в рамках реставраційних робіт, повідомили в Закарпатській ОДА. Нагадаємо, що в 2019 році за рахунок державних коштів, отриманих від Європейського Союзу, обласна державна адміністрація запланувала реалізувати проєкт «Розвиток інфраструктури у сфері туризму і рекреації Закарпаття шляхом реставрації пам'ятки архітектури національного значення Невицького замку. Перша черга невідкладних робіт». Йдеться про 11 мільйонів гривень, 10,5 мільйонів за рахунок державного бюджету та понад півмільйона за рахунок місцевого бюджету. Замок дуже популярний не тільки в нашому краї, тому необхідність його збереження дуже велика, тому що це збереження автентичності цієї споруди. Вона велике значення має не тільки для нашого краю, але й для всієї України, для всієї Європи. Стан аварійний, але він є, комплекс цей є автентичним. Саме тому до нього привернута увага. Таких пам'яток дуже мало в території Центральної Європи. У нас в області є величезна проблема. Це відсутність конкретного, підкреслюю, конкретного, а не аморфного господаря над об'єктами замкової архітектури. Ми єдина область на всій Україні, яка не має жодного історико-культурного чи історико-архітектурного заповідника. Замками займаються всі. Місцеві органи самоврядування, агенції транскордонних співробітників, фахівцям ніде працювати, історикам, архітекторам, археологам, які би комплексно досліджували ці об'єкти, надавали їм оптимальне майбутнє. Олександр Дзамбас каже, на цю проблему вже звернули увагу. Наразі обговорюється питання створення заповідника, який об'єднав би кілька найбільш проблемних пам'яток архітектури Закарпаття. Сподівається, що у 2019 році вдасться спільними зусиллями фахівців, науковців, владних структур та громадськості в першу чергу відреставрувати башти, а у перспективі шукати інвесторів, брати участь у грантових проєктах, аби зберегти автентичність Невицького замку для прийдешніх поколінь. Голова ОДА нагородив політв'язня золотим ведмедиком. 9 березня колишньому політв'язню пану Івану, жителю високогірного села Росішка, що на Рахівщині, виповнилося 90 років. Активний учасник обласної організації Всеукраїнського товариства політв'язнів та репресованих залишився єдиним жителем Закарпаття, можливо, й України, котрий за зв'язки з ОУН та УПА у сталінські часи був засуджений за антирадянщину і відсидів 25 років у таборах ГУЛАГу. Голова Рахівської РДА Павло Басараба від імені Геннадія Москаля вручив
імениннику найвищу нагороду Закарпатської ОДА – почесну відзнаку за заслуги перед Закарпаттям. Неофіційна назва – «Золотий ведмедик». Як ідеться в розпорядженні голови ОДА, відзнаку вручену за патріотизм та незламну волю і любов до України. У Тячеві на базі реабілітаційного центру «Парасолька» відкрили відділення «Раннє втручання». Йдеться про допомогу тим родинам, де є діти із вже встановленою або підозрою на інвалідність. Лікар, педіатр, логопед, психолог та інші спеціалісти працюватимуть з малечою та їхніми родинами. Більше про нове відділення розкажуть мої колеги. Ми для всіх членів команди, у нас у всіх «Парасольці» є майки з відповідним логотипом «Парасолька». От. Але це буде видно зразу, що це дівчата із раннього втручання. Сподіваюся, можливо, будуть і хлопці, і мужчини у нас. Раннє втручання – нове відділення, яке відкрили при реабілітаційному центрі «Парасолька» у місті Тячів. Відтепер у цих кімнатах надаватимуть консультації і допомогу тим родинам, які її потребуватимуть. Раннє втручання призначене для усіх діток від 0 до 4 років, які мають порушення в розвитку і які, або які знаходяться у групі ризику. Тому що це є міждисциплінарна комплексна допомога як діткам, так і їхнім батькам. Сюди входять діти з вже наявною інвалідністю, в котрих вже встановлені діагнози, вони десь лікуються, або взагалі обстежувати, тобто з наявністю перинатальної якоїсь перинатального високого перинатального ризику. Згідно статистики, сьогодні у Тячеві є близько 130 дітей, які могли б стати клієнтами відділення «Раннє втручання». Та дуже важливо не тільки діагностувати проблеми зі здоров'ям в дитини, а й вчасно звернутись по допомогу. Логопед Олександра Дан розповідає, які мовні відхилення мають стати дзвіночком для батьків. Якщо дитина наприкінці першого місяця життя, дитинка не кричить, коли її турбує щось, там, чи коли вона мокра, або коли вона голодна, вона не кричить, то на це повинна мама звернути увагу. Або якщо наприкінці 4-5 місяця діти починають белькотіти, повторяти різні звукосполучення – ага, агу і так далі. Якщо дитинка не вимовляється, то також треба на це звернути увагу, тому що видно з голосовою реакцією, в неї щось не те, якщо вона не вимовляє. Також у дітей в нормі 6-7 місяців дитина починає говорити перше усвідомлене слово. Спеціалісти кажуть, що саме батькам зазвичай найважче прийняти хворобу дитини. Відповідно, у відділенні «Ранні втручання» працюватиме і психолог. Робота направлена на можливість жити у нормальному темпі життя, розвивати навички дитини у звичному середовищі, навчати та виховувати своїх дітей разом з іншими дітьми. Робота проводиться і з дитиною, і з батьками, для того, щоб побудувати правильно розвиток дитини, правильне виховання дитини і роботу батьків вдома. Тому що основний розвиток дитини де відбувається? Вдома. Вдома, коли батьки з дитиною, коли мама перебуває в декреті і займається вихованням своєї дитини. Тому це послуга, яка в комплексі працює з сім'єю. Під час офіційного відкриття відділення «Раннє втручання» у Тячеві присутні наголосили на важливості територіальної та економічної доступності. Такі центри мають бути розташовані територіально близько до сімей, які виховують дітей з особливими потребами. Економічна доступність обумовлена тим, що фінансування раннього втручання здійснюватиметься через державні програми або через отримання грантів від донорських організацій. Тож для тих, хто має дитину з інвалідністю або підозрює в неї якісь відхилення, не зволікайте, звертайте по допомогу до спеціалістів відділення раннього втручання при реабілітаційному центрі «Парасолька». Насичена програма виступів та презентацій, цікаві екскурсії, офіційні зустрічі. Днями в місті Градець-Кралове пройшла міжнародна туристична виставка. Свій туристичний потенціал презентувала і наша Закарпатська область. Більше у наступному сюжеті. Розвиток співробітництва з іноземними партнерами – чи не головна мета такої важливої події, як туристична виставка, наголосив під час вітальної промови гетьман Кралово-Градецького краю. Ми раді, що маємо можливість вітати наших іноземних партнерів, з якими наша налагоджена співпраця, сподіваємось, вона триватиме і надалі. За словами міністра закордонних справ Чехії, туристична галузь відіграє велику роль у популяризації як окремого регіону, так і країни в цілому, що дуже важливо для розвитку економіки. Туризм дає великі можливості для економічного розвитку кожної країни. У нас в Чехії дуже розгалужена мережа маршрутів та веломаршрутів. До нас приїжджають, щоб відвідати наші фестивалі та різноманітні конференції. Ми хочемо дати можливість себе презентувати іншим країнам-партнерам.
цього року виставку ярмарок «Інфотур циклотуристика» в місті Градець-Кралове проводять вже вдвадцяте. І за словами місцевої влади, вкрай важливо, що на ній представлені багато інших країн. Але як і з Арменії, України, Словенська, Польща, Сербська, Босенська, а зároveň, що тут ви всі на красному тематичному велетргу «Інфотур циклотуристика». Наше місто вже в 20-й раду вітає наших партнерів та друзів. Ми тішимося, що ви маєте можливість до нас завітати та себе показати. Цікаві історичні місця, туристичні комплекси, оздоровниці та багато різноманітних природних об'єктів – те, що демонстрували країни на своїх стендах та в інформаційних буклетах. Така міжнародна виставка-ярмарок є в місті чи не найголовнішою туристичною подією року. Тут кожен регіон може якнайкраще себе презентувати і налагодити ймовірну співпрацю з потенційними партнерами. Україну на виставці представило лише Закарпаття. Область має вже немалий досвід участі в подібних заходах. Громадськість збирається, ми їздимо по Європі, представляємо знову такі проекти. От такого типу туристична виставка – це запрошення, рекламація нашого краю, щоб люди до нас їхали. Дуже багато чехів, як ви сьогодні бачили вже тут, до нас підходять і дуже багато людей розказують, що в мене там бабуся з Ужгорода, там з Тячева, в мене батьки звідти. Каже, ми там, ви народилися у нас, ми вас часто буваємо, але на сьогоднішній день люди не знають, що до нас можна прийти подорожувати. І знову таки, зараз є один із проєктів. Будемо презентувати Закарпаття, власне, як туристичне. Я думаю, що таким чином ми привернемо туристів до нашого краю, а це за ними йдуть і інвестори, я думаю, і розвиток краю. Партнери з Кралоградського краю кажуть, готові підкласти плече підтримки, зокрема, відкрити для Закарпаття додаткові можливості для розвитку свого регіону. Наша співпраця з Закарпаттям розпочалась з підписання меморандуму про співробітництво. Ви маєте великий потенціал і могли б залучати додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. Ми можемо дати вам можливість безкоштовно себе презентувати на нашому сайті. Особливо цінною для нас є сьогоднішня участь Закарпаття у цій виставці, тому що ні для кого не секрет, що Закарпатська область для Чеської Республіки користується великим інтересом у зв'язку з тим, що існують тісні історичні зв'язки. І тому нам це треба підтримувати. Нам потрібно показувати, що ми можемо їм запропонувати. А я знаю, що Закарпаття дуже багато чого може запропонувати для чеських туристів. За словами туризмознавців, Закарпаття має великий потенціал для розвитку саме туристичної галузі. Та серед головних перешкод – недостатні державне фінансування та не надто розвинена інфраструктура. Серед переваг – зручне географічне розташування, а саме близькість з європейськими країнами та спільне історичне минуле з деякими з них. Порівнюю, знову ж таки, Закарпаття з іншими областями України. Ви маєте одну з найбільших баз розміщення туристів. Вона є різного комфорту, це дуже важливо, тобто на різний гаманець, скажімо так. Надіюся, що аеропорт все-таки обіцяний запуститься, для туризму вашого також буде важливо. Туризмознавці кажуть, зацікавленість нашим краєм з кожним роком лише збільшується, а це означає, що область має великі можливості для розвитку. Мукачево, Берегово та Ужгород увійшли до десятки найкрасивіших маленьких міст України. Такий рейтинг склав медіаресурс Ukraine Is. Як зазначають на туристичному сайті, перевага невеликих міст у тому, що в них немає нескінчених заторів, повітрі витає запах свіжої випічки та вина, а вуличками гуляють люди, тримаючись за руки. На Закарпатті відбувся фестиваль-конкурс «Злата Фест». На сцені виступали юні артисти різних вікових категорій, демонстрували вокальні та хореографічні уміння. Детальніше у сюжеті моїх колег. Всеукраїнський фестиваль-конкурс «Злата Фест. Золоті таланти України» відбувся на Закарпатті. Учасники різних вікових категорій із декількох областей демонстрували вокальні та хореографічні здібності на сцені. «Злата Фест – це всеукраїнський фестиваль мистецтв, в якому поєднано і хореографія, вокал, і акторська майстерність, різні номінації. Перший фестиваль відбувся минулого року в тунелі кохання, це Рівненська область. І минулого року ми провели успішно ряд фестивалів, і цього року ми теж продовжуємо їх проводити і показувати наших талановитих дітей в Україні. Під час виступів судді оцінювали вокал, хореографію, костюми, манеру виступу конкурсантів. Ми починаємо з трьох рочків. 3, 6, 7, 9, 10, 12, 13, 17 і старша вікова – це 18 і далі. Самі учасники радіють, що мають таку можливість показати свої таланти глядачам. Мені дуже подобається танцювати. Ми поставили номер «Пташок». Будемо танцювати танець «Льок». Готувалися десь рік.
це сімейне захоплення, і моя мама займалася танцями, і всі інші. Це сімейне, як передалося по сім'ї. Прийшли підтримати юних артистів і близькі. Кажуть, малеча перед виступом хвилювалася. По-перше, їй це подобається, тому йде розвиток. Вона боялася трошки сцени, а тепер вона вже до того ставиться так більш лояльно і немає страху. І розвиток то дуже великий. Це просто позитивні емоції. Ну, емоції. Вона настільки радіє, ми сьогодні, якщо чесно, з температурою. І вона, коли вчора почула, що в неї температура, що вона кашляє, це сльози, це просто істерика. Позитивні емоції лікують, це найкращі ліки. До конкурсу учасники поставились відповідально. Хореографи кажуть, готувалися заздалегідь. Ми підготували танці в різних стилях. Це було естрадний танець, це була бальна хореографія. Естрадні танці – це у нас сюжетні номери, дуже цікаві, тому що сюжетні номери вони завжди набагато цікавіші, тому що просто на сцені виконувати – це, звичайно, одне зусилля, а коли є сюжет і тема – це набагато цікавіше, як і діткам, так і глядачам. Фестиваль «Злата Фест» «Золоті таланти України» відбувся вдруге. Організатори кажуть, що й надалі шукатимуть молоді таланти Закарпаття та України. На гастрономічній мапі Мукачева ще один заклад. Вишуканий італійський ресторан «Вілла Дель Ре Італія» вже відкритий для кожного відвідувача. Концепцію закладу та унікальне меню розробляли разом із відомим київським ресторатором Дмитром Борисовим. Завітали на відкриття і мої колеги, тому далі детальніше. Справжню неаполітанську піцу та делікатесні страви тепер можна спробувати і в нашому місті. У Мукачеві відкрили перший італійський ресторан «Вілла Дель Ре». У закладі все продумано до найменшої деталі – від ретельно втіленої ідеї інтер'єру до вишуканого меню. Поринути в атмосферу шарму вирішила й ось ця подружня пара. Закохані кажуть, як тільки переступили поріг закладу, зрозуміли – точно не пожалкують. В Мукачево таке вперше і хотілося побачити дійсно якийсь кращий, вищий рівень в цій сфері. Дуже цікаво це було спробувати. Дуже вдячна, дуже смачно, дуже апетитно виглядає. Сподіваюся, що смак буде таким самим. Мені подобається подача ресторану, мені подобається обслуговування в ресторану, мені подобається те, що це є дві зали і вони намагаються розширятися. Ціни на мій бюджет повністю задовольняють мені. Так, я навіть вважаю, що це, якщо вони в їх наявності, бо мене перевіряли, а там є страва з досить великим виходом і за досить демократичну ціну. У перший день роботи ресторану «Вілла Дель Ре» на вечерю завітали й пані Вікторія та пан Мирослав. Сьогодні вже встигли насолодитися і вишуканими стравами, та ще й взяти участь у майстер-класі від відомого київського ресторатора. Хотіли завітати, думали, що тут щось необичне. Необичне, так. Да. Да. І цікаво було прийти, подивитися, що там. Цікаво було прийти на відкриття. Ну, в принципі, враження хороші. Хороші, да. Дмитро Борисов – кухар, власник та бренд-шеф одноіменної мережі ресторанів в Україні та за її межами. Сьогодні не просто завітав на відкриття «Вілла Дель Ре». Він брав участь у розробці концепції закладу та створенні меню. Феномен української гастрономії і ресторанів, які є в наших містах, в Україні. Я думаю, мало де в Італії можна знайти такого рівня ресторани, як ось тут у Мукачево «Вілла Дель Ре», наприклад, як ресторани в нас в Києві, або у Львові, або у Одесі. Київ, Мукачево, Україна на гастрономічній мапі світу – це вже найвищий пілотаж, як ми кажемо. Тому в Італії не всюди можна знайти такий рівень, який тут буде для мешканців Мукачево. Ресторатор розповідає, всі продукти кілька разів на тиждень привозять прямими поставками з італійських ферм. І піцу, і пасту власноруч готують з італійського борошна з твердих сортів пшениці. Є й класичні страви, є й цікаві інтерпретації. Та найголовніше, щоб ви не замовили, гаманець від цього суттєво не спустошиться. Піца в районі 100-150 гривень в середньому – це, я думаю, на відсотків 20-30 дешевше, ніж в будь-якому іншому місці тут в Мукачево. Салатки також, закуски всі від 60 гривень, там трошечки більше 100. Сіфуд, морепродукти також дуже доступні. Це точно в рази 2-3 дешевше, ніж в тій ж самій Італії. Та
Також Дмитро Борисов додає, плануючи відкриття ресторану, акцент робили на чомусь абсолютно незвичному, чого не знайдеш ніде на Закарпатті. У Вілла Дельре одразу при вході в зал величезні акваріуми, у яких живі лобстери та королівські краби. Гості зможуть самі обрати собі делікатес на вечерю. Ми зробили так, щоб всім тут було круто, комфортно і мали можливість всі гості прийти сюди. Хто декілька разів на тиждень, а хто хоча б декілька разів на місяць або на рік відпочити якусь подію, погуляти день народження або якесь свято. Щодо меню, то воно і справді по-італійськи вишукане та по-українськи недороге. Кілька видів устриць, восьминоги, морські грабінці та інші морепродукти, які готують на грилі. Ціла камбала з гарніром, стейки, стунця та лосося, вишуканий суп буябес та смачні десерти. Ну і, звісно, велика карта вишуканих вин. Дмитро Борисов каже, кожен, хто хоч раз завітає у Вілла Дельре, вже не зможе сюди не повернутися. Тиждень на Закарпатті буде прохолодним та хмарним. Синоптики прогнозують, у горах мокрий сніг, на окремих дорогах уже ледицю. Температура повітря не підніматиметься вище 10 градусів тепла та істотних опадів не передбачають. Українець Дмитро Підручний виграв золото у гонці переслідування на 12,5 кілометрів на чемпіонаті світу з біатлону, що проходив 10 березня у шведському Естерсунді. У чоловічій гонці переслідування Підручний стартував четвертим, але зумів стати першим українцем, чемпіоном світу у чоловічому біатлоні і завершив гонку із вражаючим результатом. Сьогодні, 11 березня, розпочався Великий піст. Це головний період очищення у році. Він є підготовкою до головного свята – Великодня, яке цього року припало на 28 квітня. Це найсерйозніший та тривалий піст, упродовж якого віряни проводять час у молитвах та роздумах над життям, а також займаються духовним та фізичним очищенням, обмежуючи себе в їжі та розвагах. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі вівторка – дивіться далі. Загроза підтоплення, протипаводкові заходи. Облагородили джерело, унікальні води Колочави. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами та довіряєте. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі вже завтра.